Про свій позитивний тест на коронавірус минулої доби дізналися 172 жителі регіону. У Мінохорони здоров'я повідомили про 14 летальних випадків від інфекції. Тепер загальна кількість померлих в області становить 5488 осіб. Станом на 23 грудня ковідні лікарні регіону завантажені на близько 30%. Серед тих, хто зумів побороти недугу, 2000 пацієнтів. Зазначу, триває вакцинальна кампанія. Першу дозу препарату від коронавірусу отримали понад 2000 осіб.